У Харкові підземці на станції Майдан Конституції відбувся ярмарок вакансій, перший від початку повномасштабного російського вторгнення. Роботу пропонували 20 різних компаній та підприємств, хоча, як заявив директор Харківського обласного центру зайнятості Олександр Кутуков, заявок від роботодавців на участь було значно більше. За його словами, у прифронтовому Харкові наразі на одне вакантне місце претендує 7 офіційних безробітних. У цьому красивому будинку в місті Південному, що під Харковом, до війни жила велика родина – мама Оксана, батько Олег, а з ними 8 синів і 5 доньок. Недавно родина повернулася додому з-за кордону з вимушених подорожей, але не всі. Наша розмова починається біля великої світлини. На ній усі щасливі за якихось півтора місяця до жахливого ранку 24 лютого 22 року. Так записується перші відеолекції для занять у Харківській школі клінічної генетики, створеній цієї осені на базі міжобласного медико-генетичного центру, центру рідкісних, тобто орфанних захворювань. Її слухачами є лікарі Харкова, інших регіонів України, закордоння, а також студенти. У Харківській державній бібліотеці імені Короленка, яка навесні 22-го року зазнала значних пошкоджень від російських обстрілів, команда журналістів відеопроєкту «Харківщина зруйнована, але не зламна», започаткованого навесні 23-го року Харківським прес-клубом, презентувала нові фільми циклу «Сліди». Чергові документальні відеофакти наукового і культурного геноциду на Слобожанщині, намагання ворога знищити українську національну державну ідентичність.